У держслужбовців нові скорочення. У Львівській міськраді до червня планують звільнити 400 людей. Натомість з кабінетів обласної військової адміністрації працівники самі йдуть із займаних посад. Чому це відбувається і чим загрожує звільнення фахівців по різних містах України? З'ясовувала Христина Гашенко. У кабінетах Львівської міськради сьогодні працює 1800 людей. Частину із них запланували звільнити ще торік. Програму реорганізації посад та кількості працівників назвали перевіркою компетенції фахівців. Є співробітники, які дуже довго працюють, але, скажімо так, досвід роботи не дорівнює ефективність. Тому ми також ці питання повинні собі задавати. І я розумію, що це не дуже простий час, але, тим не менше, перед нами ставлять задачі, які ми повинні виконувати. Відтак, до 1 квітня у міськраді мають скоротити штат та звільнити 200 працівників, серед них і Олег Підп'ясецький. Чоловік на роботі у міськраді з 2017-го, працює в управлінні внутрішньої політики. Організовує церемонії прощання із загиблими воїнами. Мій керівник, директор департаменту Євген Бойко, запросив на нараду, де був присутній мій начальник управління Сергій Кубенко. Ти мені якраз попередили, що я буду звільнений, попадаю під скорочення. Зреагував, звісно, що негативно, але розумію, що ситуація зараз полягає така, що є ухвала про скорочення. В Олега є 2 місяці, щоб знайти нову роботу. З квітня в його управлінні залишиться працювати 13 людей. Мінімальна зарплата тут від 20 тисяч гривень. Низка його функцій, які він виконує, от ми зараз будемо розподіляти між іншими працівниками нашого відділу. От, тобто, відповідно, що це є додаткове навантаження. От, і так як це робота, яка і так вимагає великої кількості часу, тобто працювання, ну, робота без вихідних, часто робота з ненормованим графіком. Наступний етап звільнення – червень. Тоді планують скоротити ще 200 працівників. У міськраді обіцяють не залишати без роботи чоловіків, які воюють на фронті, чи їхніх родичів. З нового року вже всі знають, що в нас не буде надходжень до бюджету за рахунок військового збору. Окрім того, в нас є достатньо серйозні видатки на ЗСУ. Це 1 мільярд з бюджету. Тому в першу чергу захист вітчизни, а потім вже всі решта процесів. На думку економічних експертів, звільнення розпочнуться не лише у Львові, але й в інших містах. Усе через брак грошей у бюджетах. Треба розуміти, що з них сьогодні забрали доходи, але зобов'язання ж не зняли. Тобто видаткова частина лишилася така, яка була. І безперечно, це буде призводити до того, що об'єктивно місцеві бюджети будуть скорочувати видатки на утримання власне апарату місцевих органів влади. Якщо у Львівській міськраді звільняють працівників, то в обласній військовій адміністрації держслужбовці самі пишуть заяви. Як наслідок, вже на сьогоднішній день у нас є 3 заяви про звільнення. Це через реформу оплати праці держслужбовців. За новими умовами вони не матимуть права отримувати додатково більше як 30% премій, а частка основного окладу становитиме 70%. Відтак, у когось зарплата зменшиться на 300 гривень, а в когось і на 10 тисяч. Найвища – це я, як керівник апарату, 32-35. Буду отримувати. А раніше скільки отримував? 55. За новими правилами, найменше отримуватимуть працівники районних адміністрацій, найбільше – в міністерствах. В РДА – 8-11, в ОДА – 10-13, в центральних органах виконавчої влади – 15-23, в міністерствах – 17-29, ну, це межа вся, так? І, відповідно, 22-37. Це ми говоримо про категорію головний спеціаліст. Проте уряд дозволив фахівцям з районних та обласних адміністрацій збільшити оклади за рахунок місцевих бюджетів. Також урядовці планують вивільнити 20 тисяч вакансій. Це зекономить майже 8 мільярдів гривень, які згодом можуть спрямувати на безпеку та оборону. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканали «Інтермарафон» і «Єдині новини».